Привіт! Дякую, що ви врахували те, що я прийшов викладати українською мовою. І, до речі, роботи, які даються українською мовою, на диво набагато глибше проходять, набагато результативніше і ефективніше. Я залишу на YouTube, у всіх соцмережах ті роботи, які я викладав російською мовою. Більше того, я в особистому на консультаціях веду учнів, які російськомовні, російською, без питань. У мене немає агресії, ненависті ні до якого народу. Аби я знав ще кілька мов, я б на них теж викладав. Але поки що лінь не дає мені вивчити ще пару мов. Але в думках то дурень думкою багатіє, так і я. Я сподіваюся, що я ще вивчу одну-дві мови. До речі, з самого початку, років 10 тому, наш сайт було викладено трьома мовами – українською, російською, англійською. Той самий текст. Він сталий, він інформативний, той сайт, він як візитівка працює, але так трошки поглибленіше, чим має бути. Отже, я беру на себе зобов'язання найближчими місяцями всі свої роботи перевидати українською мовою. Російською вони вже є. Прошу. Якщо збереться група російськомовна, без питань, я викладу любий семінар російською мовою. Якщо хтось не розуміє українською або йому незручно, я викладу особисто і буду спілкуватися російською мовою. Але зараз з моральних причин, з особистих причин, я перейшов на рідну мову, хоча 50 років розмовляв російською, виключно. Отже, любі мої, прошу. Тобто чекайте всі роботи, вже не східний, висхідний потік, нісходящий, восходящий поток, вже викладено українською. Вже зцілення родових програм викладено українською. Це тільки початок. Ті відео, що просто йдуть, що я буду намагатися щодня видавати відео і записувати, вони будуть йти українською мовою. Так в мене багато російськомовних учнів і досі лишилося. Прошу, вони не постраждали. Але, по-перше, це моє бажання підтримати рідну мову. По-друге, це якось, на мій погляд, моральніше. Я так хочу тепер. Я не бачу сенсу викладати щось сьогодні російською. Прийдете? Буде. Так, вибачте. І, безперечно, книжку, про яку я казав, і ви запитуєте, я буду писати трьома мовами. Українська, англійська, російська. Так. Вона буде, вийде. В одному примірнику буде три мови. Все, добре, ви зрозуміли. Очікуєте, я знаходжу час і викладаю всі свої роботи, які були їх тисячі у соцмережах. Вони будуть видані українською мовою. Слава Україні! Слава нації! Звісно, смерть ворогам!